телеканалі «Миколаїв» розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий день. Сьогодні о 10 ранку газовики зі всієї України у Києві прийшли до будівлі Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг з акцією протесту. Долучилися і працівники Миколаївської філії. Далі коментар прес-секретаря ПАТ «Миколаївгаз». Основною вимогою газовиків було перерозподіл складових ціни газу, тобто це підвищення тарифу на розподіл газу. Тут важливо розуміти, що газовики просили не підвищити ціну газу, а саме перерозподілити у структурі ціни газу тариф розподілу, тобто це саме та складова, яка впливає на фінансування життєдіяльності і взагалі життя облгазів. Від цього залежить в першу чергу безпечне функціонування газорозподільних систем, адже від з цього тарифу гроші йдуть на інвестиційні програми, на ремонт газопроводів, на модернізацію, на зарплату працівників. І ось основною вимогою було переглянути цей тариф розподілу, адже зарплата газівників надзвичайно маленька. У Миколаєві розпочався відкритий міський фестиваль сучасного композиторського мистецтва академічного спрямування «Вечір прем'єр». У його рамках першим стартував концерт малих форм інструментальної та вокальної хорової музики. До заходу долучилось 12 композиторів з Миколаївщини, Києва та Білорусі. Наймолодший з них – 18-річний Ілля Гуменюк. Музику він почав писати ще в школі. Намагаюсь вести так діалог, щоб вони зрозуміли мою трактовку, мою авторську трактовку цього твору, що я мав на увазі, коли писав ту теситуру чи той нюанс. І намагаюсь зробити так, щоб хор виконав мої твори саме так, як я бачу. Звісно, є якісь диригентські версії, коли вони кажуть, ні, а мені тут, здається, треба ось так от, а не так, як написано. Звісно, приходиться йти на якісь компроміси. Фестиваль «Вечір прем'єр» – спільний проєкт членів композиторського клубу «Ad Libitum» та співробітників міського палацу культури та урочистих подій. Такий захід у Миколаєві відбувається вперше. Цей фестиваль – це, я вважаю, така велика підтримка нашим аматорам, оскільки про когось ми вже знаємо, а когось ми побачимо і почуємо вперше. І, можливо, це буде для них новим поштовхом і мотивацію для того, щоб творити і робити цей світ краще. За основу для музичних творів композитори брали класичні вірші. Я дуже люблю от такі урочисті заходи, я дуже люблю класичну музику, і це така віддушина. Я б кожного тижня ходила. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському академічному українському театрі драми та музичної комедії вихованці театральної студії «Пані Куліса» демонструють курсову роботу «Казку «Жив був пес». Це у нас переддипломна робота така на основі казки, народної казки про пса Сірка. Вона музична, там багато танців, багато пісень, яскрава казка. Ну, оцінювати, я думаю, має глядач все ж таки. Ну, мені подобається робота моїх вихованців.
Подивитись виставу запросили учнів молодших класів миколаївських шкіл. Ми сьогодні прийшли сюди дивитися казку про пса Сірка. Мені ця казка дуже сподобалась. Я вважаю, моїм товаришам вона також сподобалась. Вона була цікава, вона була про дружбу, описувалась про те, як Сірко допоміг волку, а волк Сірку. Про ці та інші події більш докладно дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 17 годині. Тоді і побачимось.